Попри юний вік, ці діти долучилися до боротьби за Україну. Ми з нашою вчителькою зробили акцію, щоб зібрати на дрон. 3 FPV-дрони для військових 76-го батальйону 102-ї бригади закупили другокласники Надвірнянського ліцею номер 2. Кошти збирали з учителькою та батьками, провівши у соцмережах благодійний розіграш призів за донат. Основним завданням у навчанні і вихованні дітей є те, щоб є вчити їх робити добрі справи. І дуже хочеться, щоб власне робити ці добрі справи увійшло у них у звичку, адже саме їм будувати майбутнє нашої країни. Основне правило у нашому класі – це те, що добрі справи завжди повертаються, добро завжди повертається добром. Саме тому ми вирішили не просто збирати донати, щоб це був не просто збір, а саме збір з подарунками. Під час акції визначили 16 переможців донатів. Кожен отримав свій подарунок. А це сертифікати на фотосесію, манікюр, зачіску, місячний абонемент на тренування у спортивному залі та інше. Ініціативу вчительки підтримали батьки. Вважають, допомога ЗСУ – першочергове завдання. Максимально швидко відреагували всі, оскільки потрібно було залучення батьків ширшого, тому що це був не просто збір, це був розіграш. Це був розіграш подарунків, і нам треба було наша підтримка, наші ідеї, щоб ці подарунки сформувати, зробити, залучити дітей до цього. Ну, в освітньому процесі не тільки важливо, щоб наші діти росли розумними і освіченими, а щоб вони насправді розуміли, хто вони є в цій країні, розуміли, вміли не тільки носити вишиванки і співати патріотичних пісень, а й розуміли себе як особистості. І допомога ЗСУ в цьому плані стоїть на першому місці. За дорученням дітей дрони особисто на фронт відвіз голова Надвірнянської громади. Зіновій Андрійович каже, це значний внесок у зміцнення української обороноздатності. Ми все робимо для того, щоб наблизити перемогу і прийшов справедливий мир. Тому не просто складно, але коли діти збирають кошти, стараються різними благодійними ярмарками, акціями донатити, повірте, ми дорослі зобов'язані знаходити в 10-100 тисяч раз більше коштів для того, щоб підтримати Збройні Сили України. Івана Осташук, телерадіокомпанія «Раї».